А як потрапити на роботу в Держспецзв'язок? І чи були випадки, коли ви ловили якихось російських шпигунів, які хотіли потрапити туди, тому що це ж така святая святих нашого зв'язку? Потрапити до Держспецзв'язку можливо декількома шляхами. По-перше, треба, якщо вирішити з молоду служити, необхідно поступити до нашого навчального закладу Інституту спеціального зв'язку та захисту інформації КПІ політехніки нашої, закінчити і піти на службу за відповідним розподілом. Такому ж і в сфері кіберзахисту у нас є відповідна кафедра, готують фахівці. Інше питання, це інший шлях зараз під час війни, це мобілізуватися до лав Держспецзв'язку у різні підрозділи. Таким чином і зараз у нас дуже велика кількість людей служать в Державному центрі кіберзахисту, в команді реагування на кіберінциденти. Дуже фахові фахівці долучились до нашої роботи. От таким чином можливо попасти до служби до Держспецзв'язку. Ну а були спроби росіян туди проникнути в такий спосіб? Чи їхніх шпигунів? Мабуть, і були, але вони всі були невдалі, тому що я не знаю таких відомостей. Добре, і коротке запитання на останок. Не боїтеся, що люди з такою високою кваліфікацією просто з часом вийдуть за кордон і ми втратимо їх всередині країни? Ну дивіться, таке питання завжди існує, що люди переїжджають до інших країн, але я вважаю, що досить велика кількість людей і фахівців, коли створюється відповідна умова, а держава зараз працює над цим, будуть продовжувати працювати в країні і для захисту нашої держави. Тому, але навіть це побоювання не стримує і мене, і моїх колег, і державу продовжувати нарощувати потенціал і спроможності нашої системи освіти, професійної освіти всіх галузей, тому що вона дуже важлива для держави. Так, дякую, Олександр. Олександр Потій, заступник голови Держспецзв'язку України, був з нами в ефірі.